24-й фестиваль-конкурс «Червоне вино 2019» триває в Мукачеві з 9 по 14 січня у парку Перемоги. Винний фест цьогоріч зібрав 40 кращих виробників сонячного напою Закарпаття. Ходять, дивляться, дегустують. Ну, а вже у суботу, у неділю вони будуть купляти. Це вже 23-й раз я був на цьому фестивалі. Я один рік не був на фестивалі, а вже так 23-й. На слідуючий рік буде ювілей 25 років. Згадали винороби і про законопроект, серед авторів якого народні депутати України Василь Петьовка, Роберт Горва та Валерій Лунченко щодо ліцензування виноробства, який, зокрема, передбачає спрощену процедуру отримання дозвільних документів для процесу виробництва та реалізації власного вина для малих підприємців. На спілка частних виноробів, ми на спілці цей проект вже роздивлялися. Зараз вже треба буде легалізуватися. Треба легалізуватися. Продавці вина кажуть, щороку асортимент доводиться збільшувати, щоб задовольнити бажання та смакові вподобання гостей. А вже як ці такі фестивалі почалися, у нас вже сорта збільшилися. Більше вже робимо вина з таких сортів, ну, європейські сорта в нас появилися, бо поначалу була тільки Ізабела. Кожен по-своєму. Одні люблять напівсолодкі, інші сухі, але більшість напівсолодкі люблять. У фестивальному містечку можна придбати не тільки винну продукцію, а й страви закарпатської кухні, сувеніри та медову продукцію. Фестиваль весело, музика, люди потихеньку розходжуються. Ми представляємо, як завжди, медові напої, мед, всю продукцію бджільництва. Представляємо глінтвейн сьогодні на фестивалі, але ми виробляємо також медовуху, що є так само процес бродіння, і медовий бальзам. Це йде настоянка на травах і молодому зеленому горіху, як лікувальний напій. Гості на фестиваль вина приїздять з усіх куточків України. Чимало з них тут не вперше. Гарно, дуже гарно. Вперше в Мукачево, вперше ми. Вино. Ще постійно. Вино. Вперше на Закарпатті і на цьому фестивалі вперше, ну, дуже сподобалося. Дуже. Мартіні попробував. Ну, все, вина дуже, дуже добрі тут, звісно. Тут навіть речі бути не може. Тут ще обалденно. Приїжджаємо на місяць, а попробували вже почти все. Вино, потім глінтвейн, ну, все понемножку. Упродовж фестивальних днів на гостей свята також чекає розважальна програма за участі музикантів, танцюристів, колядницьких колективів краю.